Якісний догляд, релаксація та спілкування. Барбершопи понад 8 років активно розвиваються в Україні. Тут чоловікам підбирають актуальні образи кожного сезону. Ми помітили таку тенденцію, навіть особисто я, там, до війни можна було стригтися, ну, було бажання, да? Стригтися там 2 рази в місяць, 3 рази в місяць. Зараз люди приходять рідше, і вони стараються постригтися чим покоротше, щоб їм надовше вистачало. Основна тенденція цієї весни – короткі стрижки з різними варіаціями. Чоловіки знову повертаються до класики – крючок або короткий боксер. Із оновлень – високий темп або плавне змішування. Іншим популярним варіантом є індекс пальців, коли волосся залишається дещо довшим на верхівці голови і коротшим на боках. Кваліфікований барбер обов'язково підбере необхідну довжину і порадить, як вигідно підкреслити риси обличчя. Кожний індивідуум ми підбираємо якби особисто. Тому як такого, що сказати, оця от стрижка конкретно от популярна, ну, це буде неправильно, тому що кожна стрижка вона індивідуальна. Наприклад, комусь підійде кроп, хтось буде з кропом виглядати, ну, виглядати не дуже добре. Ну, тобто воно буде просто не до лиця, ну, не йти. Порівняно із минулим роком ціни на стрижки дещо зросли, але не критично. Ціни не змінилися, стрижка в середньому коштує 350-400 гривень, було невелике підняття на 50 гривень, це зазвичай кожну зиму підіймається, тому що трошки виросли ціни на електрику, особливо виросли ціни на косметику, так як її важко завозити з-за кордону, доставка стала дорожча, тому ми змушені були трошечки підняти, але не багато. Працюючи в умовах війни, бізнес продовжує сплачувати податки, чим наповнює бюджет, а це наближає нашу перемогу. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».